Під'єднували до вух дроти і катували струмом, вивозили до лісу і погрожували вбити, а також нещадно били. Адвокат Айдар Азаматов в ефірі нашого каналу підтвердив катування Асана Ахтемова, якого окупанти звинуватили в нібито диверсії на газопроводі. Подробиці захисник дізнався від Азіза Ахтемова, з яким зустрівся у СІЗО Сімферополя. Його також звинувачують в нібито підготовці диверсії. Асана тим часом окупанти вивезли на повторний обшук до оселі, яку він винаймає у Леватках під Сімферополем. Азиз нен көріштім. Онен бір қырқындатта бізла кетті. Оны, саулығы... Самопочуття нормальне порівняно з Асаном. Серйозних катувань проти нього не було. Били кілька разів, але він розповів, яких тортур зазнав Асан. Спочатку його били у живіт, інші частини тіла, але по обличчю не били, щоб не залишалися явні сліди. Через те, що він сказав, що нічого їм не скаже і ніяких паперів не підпише. Згодом його вивезли до лісу в бік Бахчисарая, вказали на яму і сказали: якщо не говоритимеш, що ми сказали, і не підпишеш, ми тебе застрелимо і тут закопаємо, і ніхто тебе не знайде. Запропонували інший варіант. Мовляв, ти від нас втікаєш, ми тебе застрелимо і скажемо, що намагався втекти. Вже після цього Асан погодився говорити і підписувати зізнання. Потім його привезли до підвалу, до вух під'єднали дроти і пустили струм. Водночас били і сильно катували. За словами Азіза, Асан дуже сильна людина, але вони зламали цю сильну людину і змусили зробити те, що їм треба. Я сказав Азізу і попросив передати Асану, щоб не переживав і не хвилювався. Про їх звірства вже знає весь світ. Хай від нас не відмовляється, ми готові їх зачищати. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов таке нелюдське поводження з бранцями катуванням не вважає. Він навіть цинічно покепкував з незаконно затриманих кримських татар, порівнявши з радянською комедією. И могу точно сказать, то есть никто никого не пытал, там, как в кино, да, там, «Спортлото 82», как пытка апельсинами 3 час продолжалась. Только такого плана. Смеемся. Заразом Аксьонов похвалив ФСБівців, які у досвіта вдиралися до осель кримських татар, а також пообіцяв неминуче покарання для всіх, хто чинить спротив окупації. Никто от ответственности не уйдет. Уверен, что будут возбуждены уголовные дела в отношении заказчиков, которые находятся на Украине. Наказание все равно к всем придет. И поверьте, многие этого даже не ожидают, но все это состоится. Никаких сомнений нет.